Від штучних квітів краще відмовитись. Священики закликають вірян під час поминальних днів не приносити на кладовища пластикові прикраси. Зазвичай ми несемо живі квіти, знаєте, ну, воно є більш практичніше, тому що квітка вона полежить. Її легко пізніше її забрати, і, скажімо, що вона мала своє таке призначення. А штучні квіти дуже часто, можливо, дешевше, я не знаю, чим керується та чи інша особа, але ми мусимо розуміти, що ці штучні квіти, які ми ставимо на наших гробах, ми думаємо, що вони просто довше будуть стояти, бо вони штучні квіти. Але ми забуваємо про те, що ці квіти рано чи пізно ми їх забираємо і мусимо щось з ними зробити. І коли ми їх спалюємо, чи ми десь закопуємо їх в яму, так, даруйте, то ну, ми знаємо, що забруднюємо навколишнє середовище. І тому дуже перш ніж ставити квіти, важливо себе запитати, яке воно потім буде мати теж вже кінцеві результати з цих квітів. Церква заохочує, щоб вірні, які йдуть на молитву, старалися дарувати чи класти в часі своєї молитви живі квіти.